У Чорткові відзначили 25-ліття районного товариства «Лемківщина». Незважаючи на негаразди, які довелося пережити лемкам, часи примусового переселення їх з рідних земель, вони все ж зуміли зберегти свою віру, говірку, пісню та традиційний уклад життя в Тернопільській області. Біля меморіалу живим і мертвим, і ненародженим нащадкам в пам'ять трагедії депортації українців з території Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляща священики відслужили панахиду за всіма жертвами примусового переселення. Линула молитва і за героїв Небесної Сотні, і за полеглих учасників антитерористичної операції. 71-ша річниця депортації. Розкидані ми по всьому світу, не тільки по цілій Україні. І що ми маємо, крім того, що ми зробили самі? А нічого. Наша депортація до сих пір не визнана. Наше слово до сих пір не почуте. А нові покоління українців в своїй переважній більшості навіть не здогадуються про цей злочин 44-51 років. А коли ми людей питалися на вулицях, що трапилося 9 вересня 44 року, то називали будь-який привід, але майже ніхто не знав, що почалася депортація. Нещодавно депортацію кримських татар визнали геноцидом кримсько-татарського народу. З одного боку є і прецедент, і привід говорити про нашу депортацію. Голова обласної державної адміністрації Степан Барна привітав членів районного товариства з почесною датою і зауважив, що збереження лемківських традицій, розвиток культури дуже потрібні сьогодні. Ми були свідками того, що ті дії, котрі вчинялися по відношенню до українців, української людності, лемків, холмщиків, надсянців та всі українці, котрі проживали на території своїх етнічних земель, були спрямовані на їхні знищення. Знищення всього українського, всього, що називалося українством, що називалося українською вірою, українською мовою і всього того, що було по суті своїм українським. Шановні друзі, якраз тоді ми ніколи відчули тягар відповідальності за те, що ми є українці. Бо 480 тисячі українців було вигнано з рідних земель. Земель Лемківщини, Надсяння, Холмщини. І тоді не було різниці, чи ти православний, чи греко-католик. Гнали всіх. Тернопільщина стала одним із тих регіонів, які щиро прийняли дітей Лемківщини. Серед них були і близькі родичі Марії Япчаної, що оселилися тут, знайшовши свою долю та нову малу батьківщину. Мій рід став також жертвою депортації 41-46 року. Я згадую з розповідей моїх батьків, а їм було тільки 3 і 5 років, коли вони у вагонах товарних з невеликими пожитками їхали на Дніпропетровщину, в далекий чужий край, залишивши рідні землі. Не можу й досі розумом осягнути тієї великої трагедії. Тож тепер лемки є невід'ємною частиною громади Тернопільського краю. Орденом за мужність 3-го ступеня посмертно нагородили учасника бойових дій на Сході Дениса Громова. Відзнаку прийняла дружина та синочок.